Всім привіт! Як бачите, у мене ветаптечка. З правого боку лежать шприци, і в них набрана вакцина для вакцинування кроликів. Прийшов час, мені потрібно провакцинувати кроленяток меншеньких. І також зроблю пару прививок, там ще в мене ревакцинація має бути у підрощених. Беру кролика, заспокоюю його. Ось вакцина. Відтягую шкірку на холці. Проколюю, дивлюся, щоб голочка не проникла наскрізь, і видушую. Все, отака кролька.